Святий вечір, добрий вечір, з Різдвом Христовим та з добром усім прийміть господарю колядників у дім. А ми за добрим звичаєм вам заколядуємо та щастя побажаємо. Колядувати вам, дім звеселяти, Христа прославляти. Благословіть, пане господарю, заколядувати. Дозволяю і благословляю, колядуй. Заколядуєм, що на світі сталася новина. Діва в яслях і на сіні породила сина. Чисті браття, котрі нас прийняли свідомо ласкавий, жалею того, що вам потреба, що вам Господь дасть з високого неба. З Рождеством Христовим ми прийшли вас привітати, щастя і радості бажати. Ісус прийшов спасти світ, Він вам дасть намагає і благає від прожити.
Дякую вам за гарні колядки. Цим колядкам повік звучати, а вам щастя й здоров'я мати.